Як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу «Миколаїв», телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Володимир Лисюк. Доброго здоров'я. Сьогодні в нашому випуску ви побачите. Для залучення на контрактну службу у Миколаєві відкрили вербувальний центр військово-морських сил. Якість соціальних послуг, якість життя. Обласний центр зайнятості переймається працевлаштуванням осіб з інвалідністю. Освітяни Миколаївщини отримали останні рекомендації перед початком нового навчального року, а виконавчий комітет Миколаївської міської ради заборонив в маршрутках музику з кримінальним змістом. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман у четвер, 25 серпня, зустрівся з головою представництва Європейського Союзу в Україні Яном Томбінським напередодні закінчення його дипломатичної місії в Україні. Обговорюючи першочергові питання порядку денного взаємодії Україна-ЄС, прем'єр-міністр підкреслив пріоритетність запровадження режиму безвізових поїздок для громадян України та закликав європейську сторону до якнайшвидшого завершення відповідних процедур щодо лібералізації Європейським Союзом візового режиму для українців. Володимир Гройсман також наголосив на необхідності завершення найближчим часом процесу ратифікації угоди про асоціацію Україна-ЄС та висловився за необхідність надання Євросоюзом додаткових торговельних преференцій для України, що дасть можливість успішно забезпечити реалізацію торговельної частини угоди про асоціацію. Прем'єр-міністр подякував голові представництва ЄС в Україні Яну Томбінські за відповідальну місію, співпрацю та підтримку у непрості для країни часи. Точно знаю, що в особі Яна Томбінського Україна має великого друга і переконаний у тому, що Ян Томбінський, особливо українців, має теж добрих друзів, партнерів і переконаний у тому, що переміщення в іншу країну не розірве наші взаємодії і стосунки, а ми будемо і далі в контакті, будемо взаємодіяти. У свою чергу голова представництва Європейського Союзу запевнив у підтримці України з боку ЄС, зокрема в умовах агресії та загрози її територіальної цілісності. Ми з європейської сторони, з європейського боку, бачимо цей український бій як більш універсальний бій. Бо це бій за свободу, за демократію, за суверенність країни. І для того допомога Європейського Союзу. Вона була і буде на боку України в тим бою за те, щоб захистити свою батьківщину і побудувати справжню суверенну країну. У Миколаєві сьогодні відкрили вербувальний центр військово-морських сил для залучення осіб на контрактну службу. Таким чином військовослужбовці сподіваються, що вже за місяць лави армійців поповняться. Перший відвідувач вербувального центру ВМС – 24-річний Олексій Заїка з Черкащини. Хлопець спеціально приїхав до Миколаєва, аби піти служити за контрактом. Я прийшов до військово-морських сил, тому що я поспілкувався з своїми друзями. Вони мені посвітували проходити військову службу за контрактом в Збройних силах України військово-морських сил. Я так подумав і прийшов сюди. Вербувальний пункт для контрактників розмістили на території 198-го навчального центру військово-морських сил. Для цього спеціально виділили та обладнали приміщення, закупили інвентар та комп'ютерну техніку. Саме на персонал вербувального пункту покладено завдання надання допомоги кандидату для укладення контракту, підбору необхідних документів про проведення лікарського обстеження. Нині тут обладнали три робочих місця. Працюватимуть з майбутніми контрактниками представники усіх військових частин, які дислокуються у Миколаєві. Вже розподілили чергування. Час роботи вербувального центру – з 8 до 17. Тут проводимо з ними бесіду, розповідаємо їм, хто не знає, що таке армія, в які підрозділи вони можуть піти, які є посади вакантні. Після проходження психологічних тестів та, власне, згоди потенційного контрактника, на руки видається відношення. З цим документом майбутній моряк направляється до військкомату для подальшого збору довідок. За тиждень роботи у тестовому режимі до Миколаївського вербувального центру вже звернулися 25 заявників. Наталя Приходько, Артем Белібов. В телевізійні новини Миколаївщини. Якість соціальних послуг, якість життя. З таким гаслом Миколаївський обласний центр зайнятості, роботодавці та представники влади провели інформативно-просвітницький захід щодо працевлаштування осіб з інвалідністю. Основною метою заходу стала інтеграція людей з обмеженими фізичними можливостями в суспільство. Організатори розділили інформативну програму на три етапи. Спершу присутніх ознайомили з роботою центру зайнятості за напрямком надання послуг особам з інвалідністю.
Ми сьогодні зібрали всіх представників, які відносяться і які переймаються цими проблемами, для того, щоб сьогодні разом, по-перше, переглянути і ознайомити з послугами центру зайнятості, які ми надаємо особам цієї категорії, і друге, саме основне, для того, щоб разом зібратись, переглянути і вирішити, можливо, чи запропонувати нові підходи до вирішення цієї проблеми. Действительно, у нас инвалид, к сожалению, это как приговор звучит сейчас, начиная от доступности посещения общественных мест, работы в том числе, а это очень большая категория людей, и то есть мы хотим сделать жизнь для них, ну, убрать как можно больше ограничений. Другий етап включив ярмарок вакансій для людей з обмеженими фізичними можливостями, на якому кожен охочий зміг отримати необхідну інформацію і правову підтримку від працівників центру зайнятості. Також в холі облдержадміністрації, де і проходив ярмарок, показали виставку творчих робіт осіб з інвалідністю. Зараз знаходжусь в центрі зайнятості, пишу роботу. Ярмарка вакансій – це хороша можливість спілкуватися і мені, і роботодателю, і знати щось нове. І на завершення відбувся соціальний діалог щодо підвищення рівня співпраці роботодавців та громадських організацій, які небайдужі до проблем людей з інвалідністю. Я думаю, що таке мероприятие для будь-якого міста крайне важливе, поскольку все-таки государство в першу чергу повинно заботитися о людях з ограниченими можливостями, зробити все для того, щоб, ну, крім просто соціальної заботи і допомоги, нормально вліться і бути повноцінними членами цього общества. Лише цьогоріч послуги Миколаївської обласної служби зайнятості отримали більше 1000 осіб з інвалідністю. Я хотіла б подякувати Центру зайнятості Миколаївської області, управлінню соцзахисту і всім, хто сьогодні долучився до цього заходу. Це питання, яке піднімалося в області, поводження з людьми, яких обмежені можливості, як вони будуть в суспільстві себе мати для того, щоб показати всьому суспільству, що ці люди мають рівні права, як і всі інші. Також Центр зайнятості проводить розробку нової опції «Співбесіда онлайн», яка стане у нагоді людям, котрі мають проблеми з пересуванням. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Сприяти роботі владних структур, допомагати бачити проблеми і вирішувати їх. Громадська експертна комісія при облдержадміністрації та обласній раді братиме на себе ці функції. Сьогодні відбулась презентація даного проекту. 7 комітетів, що охоплюють всі напрямки соціально-економічного розвитку Миколаївщини. Такою має бути громадсько-експертна комісія. Координатор проєкту Олександр Чхайло наголосив, що ця модель є оптимальною. Нами, громадськістю, була розроблена програма ГЕК, це громадська експертна комісія, яка передбачає 7 комітетів різного направлення. Це і освіта, це і спорт, це і охорона здоров'я, це і боротьба з корупцією. Найважливіший тезис в цьому – це професіоналізм, що люди будуть працювати професійні, маючи освіту та маючи досвід згідно даного направлення. Ініціатори створення комісії наголошували на тому, що не скільки контролюватимуть владу, скільки намагатимуться надавати рекомендації з вирішення нагальних питань. Механізм співпраці розробили. Наголошували на тому, щоб влада аргументувала свої відмови виконати рекомендації громадськості. До речі, до членів комітетів координатори висунули низку вимог. Це, зокрема, вища профільна освіта, досвід роботи в певній галузі. Такі люди і підіймались на трибуну, щоб ознайомити учасників обговорення з планами роботи комітетів. Я є викладач в вищому навчальному закладі, я є учасник АТО, офіцер десантний. Я бачу свою роботу в цьому проєкті в тому, що створені нами патріотичні проєкти для виховання молоді. Розроблені та з вересня місяця будуть проваджені такі проєкти, як Миколаївський центр юних патріотів, Козацька недільна школа. Присутні зауважили, що назви комітетів фактично дублюють назви комісії обласної ради та управлінь облдержадміністрації. Однак погоджували, що об'єднання активістів потрібно, без цього глобальних змін не зробити, але непокоїло ще одне. Об'єднання общественників – це дуже правильна річ в будь-якому випадку, тому що 10 чоловік 100% можуть зробити більше, ніж один чоловік. Но есть ряд вопросов, которые вызывают очень большое сомнение. И первый вопрос – это вы 100% уверены, что данная организация не будет дублировать никаких других функций?
Координатори заспокоїли, дублювання не буде. Тим більше, що комісія матиме вигляд так званої відкритої платформи. Тобто, якщо кількість членів комітетів обмежена, то там можуть працювати консультанти, але без права голосу. Хоча над проектом ще потрібно працювати, проте позитивним є те, що відбувся обмін думок. А це кілька тижнів тому ще було неможливо. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Кривозерська трагедія набуває все більшого резонансу. Аби не було чуток і вигаданих фактів стосовно вбивства жителя Кривого озера, у прокуратурі Миколаївської області відбувся брифінг заступника обласного прокурора Степана Божила. Степан Божило одразу повідомив, що кримінальне провадження розслідується за двома статтями – умисне вбивство та перевищення влади або службових повноважень працівниками правоохоронного органу. Було затримано трьох підозрюваних. На момент брифінгу тривало судове засідання щодо обрання для них запобіжного заходу. Проведено ряд невідкладних і серйозних слідчих дій, спрямованих на встановлення об'єктивних обставин вчиненого злочину, а також вжиття заходів щодо прийняття рішення стосовно осіб, які винні в цьому кримінальному правопорушенні, щоб кожен з них поніс передбачене законом покарання в межах тієї вини, в межах тих дій, які він вчинив. Для розслідування справи створено слідчу групу у складі 10 слідчих та 5 прокурорів. У ході брифінгу була озвучена і причина смерті. Ми на даний момент володіємо попередніми даними. І за результатами певних медичних досліджень, які проводяться в рамках судово-медичної експертизи, ми будемо через деякий період часу, ми отримаємо кінцевий точний діагноз. Ми на даний момент можемо згідно цих медичних документів, які ввели слідство, володіємо тільки попередньою причиною смерті. Це причина смерті є внутрішня кровотеча, яка привела до гострої крововтрати внаслідок травматичного пострілу в область серця. На всі запитання журналістів поки що відповіді дати в прокуратурі не можуть, триває досудове розслідування. І стали відомі результати судового засідання щодо обрання підозрюваним запобіжного заходу. Усім трьом заклопотанням прокуратури Миколаївської області слідчий суддя обрав винятковий запобіжний захід – тримання під вартою строком 1 місяць без права внесення застави. Наразі тривають слідчі дії щодо інших трьох працівників поліції, у тому числі і пошуки зброї, з якої стріляли в Цукермана. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Далі про ще один скандал, пов'язаний із силовими структурами. Олег Деренюга, редактор інтернет-видання «Ніквісті», пов'язує своє нещодавне затримання СБУ винятково зі своєю професійною діяльністю. Журналіст та координатор Всеукраїнського руху по боротьбі з політичною корупцією під контролем розповів про це під час прес-конференції у столиці. Олег каже, що з нього під тиском взяли підписку про згоду на вилучення мобільного телефону. Того самого, з якого він, мовляв, телефонував до поліції з погрозами замінування Соборної площі в День Незалежності. Люди, які там були, в тому числі кореспонденти, да, от моєго видання, ну, не бачили там якихось пожежних машин, медиків, кінологів, ну, собак, які іщуть взривчатку. Нічого такого не було. Да і в принципі, якщо б з моєго телефону був якийсь дзвінок, достатньо, щоб це доказати, необхідно взяти розпечатку у оператора. Під час виступу у кризовому медіа-центрі Олег Деренюга звернувся до усіх владних і правоохоронних структур з проханням надати правову оцінку діям миколаївських співробітників Служби безпеки України. Наверное, привлечь к законной ответственности тех лиц, которые вчера меня удерживали в СБУ в непонятном для меня статусе, и в итоге я вышел оттуда без своего телефона. Адвокат потерпілого каже, що телефон у Олега вилучили з метою подальшого тиску на нього. Це було зроблено, щоб під моральним тиском отримати від людини мобільний телефон з метою доступу до інформації, яка в ньому знаходиться, особистої, та інформації, що пов'язана з професійною діяльністю, для того, щоб мати потім якийсь вплив або якось її використовувати. Деренюга наголосив, наразі вже звернувся до депутатів, які подали запит до Служби безпеки України щодо цього інциденту, аби мати можливість розслідувати його прозоро. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. П'ятниця, Миколаїв, кримінал. Розбійний напад посеред білого дня в центрі Миколаєва. Троє невідомих у масках пограбували чоловіка, коли той вийшов із банківської установи. Здобиччю зловмисників стали 2,5 мільйони гривень. У місті оголошено план перехоплення.
Сьогодні близько 12:30 до поліції надійшло повідомлення про те, що у Миколаєві скоєно розбійний напад на чоловіка. З'ясувалось, що у той час, коли потерпілий від'їжджав на своєму автомобілі «Лада Пріора» від відділення банку, розташованого за адресою проспект Центральний, 55, злочинці із масками на обличчях вистрілили у бокове заднє скло його транспортного засобу. Та з салону забрали сумку, в якій, зі слів заявника, знаходилось понад 2,5 мільйони гривень. Після скоєного нападники зникли на автомобілі темного кольору. На місці події працює слідчо-оперативна група Заводського відділу поліції та експерти. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Розбій», що карається позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Встановлюються особи злочинців та транспортний засіб, на якому вони втекли. Поліція розшукує свідків розбійного нападу. Корисну для слідства інформацію прохання повідомляти до Заводського відділу поліції за адресою вулиця Біла, 44, або за телефонами код 0512-34-11-98-53-13-31 або 102. А миколаївські рятувальники тим часом гасили будівельний вагончик. Займання сталося по вулиці Лазурній в Заводському районі міста Миколаєва. Повідомлення про пожежу на лінію 101 надійшло близько 15 години. За вказаною адресою виїхав черговий караул 3-ї державної пожежно-рятувальної частини Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Миколаївській області. По прибуттю з'ясувалося, що горіння почалося із сухої трави, вогонь вийшов з-під контролю та перекинувся на вагончик. О 15:14 пожежу було локалізовано та ліквідовано на площі 24 квадратних метри. За попередньою інформацією, причиною займання стало необережне поводження з вогнем. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. І до інших тем. Підготовка до нового навчального року. Останні рекомендації. Освітяни Миколаївщини зібрались на традиційну серпневу конференцію. Новий навчальний рік вже принесе вчителям і батькам учнів змінені програми та підходу у викладенні матеріалу. Встановлені нові пріоритети. Безперечно, ми будемо говорити про оновлення програм для початкової освіти. Дуже багато сьогодні вчителів беруть участь в обговоренні концепції нової української школи. І цьому також буде присвячена низка питань. Буде висвітлено таке питання, як організація діяльності дитячих садочків, дитячих груп на базі вищих навчальних закладів. Безперечно, питанням торкнемося – це соціальний захист дітей, це організація гарячого харчування, підвезення вчасне до шкіл. Як вчителі поставились до таких інновацій? Всі зміни завжди з якимось десь страхом, десь непорозумінням, але всі розуміють, що на сьогодні необхідні ці зміни. Адже якщо ми подивимося на очі дитини, яка йде в перший клас, і через півроку порівняємо ті ж самі очі, ми побачимо величезні зміни. А це означає, що ті форми і методи, які у нас сьогодні є в наших школах, необхідно змінювати. Поки що суттєві зміни торкнулись початкової школи, на черзі старші класи. Тут потрібно докорінно міняти майже все, починаючи із кількості років навчання у загальноосвітній школі. Разом із запропонованою концепцією нової школи, озвученою міністром освіти Лілією Гриневич, ми все-таки розраховуємо на те, що ми зможемо значно модернізувати і поліпшити умови не тільки навчальних закладів, не тільки системи освіти, але й вирішити немало питань соціального характеру, пов'язаних з нашими учителями. Наразі новий закон про освіту гальмується Верховною Радою, але ухвалити його потрібно якнайшвидше. Хоча освітянська галузь на Миколаївщині активно реформується, не чекаючи відповідного законодавства. На території нашої області вже створено 2 опорних заклади – це Новобузький і Вітовський райони. У нас на виході ще декілька десятків таких. Найближчими днями ми передаємо близько 30 шкільних автобусів. Міністерство передало вже в область близько 5 мільйонів гривень для поліпшення матеріально-технічної бази. Розпочинаючи конференцію, яка цього року вперше відбулася в онлайн-режимі, наголошували на важливості патріотичного виховання. Сьогодні саме від вчителів залежить, яким виросте молоде покоління. От працівників образування залежить то, наскільки ви зможете не нав'язати, не вдолбити, а м'яко вложити в них любов к родині і ті ж патріотичні почуття. І ви знаєте, я смотрю, скільки акцій було проведено. Лист пораненому оберіг для воїна, теплі речі для солдата.
5 картоплин, маки пам'яті, зігрій солдата, подаруй свято, великоденний кошик і багато інших. За це я вам хочу іскренне поблагодарити. Крім подяки, вчителі викликають і здивування, адже працюють часто в складних умовах. Я прекрасно розумію всі ті складності, з якими вам приходиться сталкиватися. Це елементарне недофінансування. Це елементарно до кінця так і не створені умови для роботи. І, що дуже теж важливо, до сих пор ви не маєте нормативної бази, з якої ви могли б працювати. Я ознакомился с повесткой дня вашей конференции, и я вижу, что здесь нет вопросов. Крыши, окна, подвалы. Здесь достаточно концептуальные вопросы, подведение итогов, планы на будущее. И я как руководитель, мне действительно тяжело понять, каким образом можно выстраивать какую-то концепцию, да, и планировать какую-то стратегию, не имея элементарного закона. У наступному році на освіту виділено 7% від внутрішньовалового продукту. Освітяни сподіваються, що бюджет таке навантаження витримає. До кінця календарного року працюватимуть за затвердженою схемою фінансування, а от з наступного можна щось змінювати. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І, як кажуть, зненацька. На черговому засіданні виконавчого комітету Миколаївської міської ради нарешті випливло питання про заборону трансляції або відтворення певних музичних творів у маршрутних таксі і автобусах. Через беззупинні скарги городян на музику із кримінальним змістом у громадському транспорті, управління транспортного комплексу, зв'язку та телекомунікацій розробило спеціальний проєкт. Керуючись статтєю 59 закону України про місцеве самоврядування України, виконком Миколаївської ради вирішив, перше, заборонити трансляцію або відтворення музичних творів радіо «Шансон» в автобусах, що обслуговують міські автобусні маршрути загального користування. Пункт другий. У випадку виявлення порушень та їх неусунення перевізникам рекомендувати пасажирам автобусів подавати скарги із зазначеної дати та часу порушення номера маршруту та номера транспортного засобу до управління транспортного комплексу у зв'язку з телекомунікаціями Миколаївської міської ради. Прошу підтримати дане рішення. Лише на ім'я мера міста було відправлено зо 20 скарг стосовно стилю музики в громадському транспорті. Найчастіше водії не просто не реагують на зауваження пасажирів, а ще й починають лаятися. Друзі, ну на самом деле я не знаю. Ну, моє мнение, що нужно вообще. Если уже, на самом деле, если мы запрещаем, то конкретно какое-то радио, какая-то дискриминация, надо вообще уже запрещать какое-то відтворення будь-яких музичних творів. Наразі проєкт рішення відправили на доопрацювання. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Кривозерська школа бойового гопака організувала фестиваль для містян з традиційними козацьким вбранням та розвагами. На заході побувала і наш журналіст Віолета Рутюнян. Подробиці дивіться у рубриці «Очима репортера». Бойовий гопак в Україні далеко не новий напрямок бойового мистецтва. Проте зараз його відновлюють та розвивають. Ці хлопці з дитинства займаються у школі бойового гопаку імені Івана Сірка. 5 років тому Андрій Дац зі своїм колегою Ігорем Ященко заснували спортивну школу у своєму місті. Все, що у них є, зроблено спільними зусиллями керівництва закладу. Близько 10 років тому Ігор та Андрій ще самі були учнями. Їх виховував голова Федерації бойового гопака в Миколаївській області Михайло Гамбаль. Я спочатку займався простим учнем, потім вже після закінчення Інституту фізичного виховання я став тренером бойового гопака, виховав вже своїх учнів, які мої учні вже виховують своїх вже учнів. Вже сьогодні Андрій Дац та Ігор Ященко – поважні люди. Для учнів вони є і наставниками, і батьками, і просто друзями. Вихованців у мене від 25 до 30 чоловік. Це все кривозерські діти? Так, це всі наші місцеві діти, від маленького до вже старших дітей, яким вже виповнилося і більше 18 років. Дорослі також приходять і займаються.
Окрім виховної роботи, вони організовують і турніри, фестивалі для всіх жителів свого району. Цьогоріч, за підтримку Миколаївської територіальної козацької громади Корабельного району, фестиваль відбувся в дусі козацтва. Якщо хлопці просять приїздити допомогти, ми завжди будемо приїжджати допомагати. Хлопці сьогодні зробили шалене шоу. Взяли, долучили всіх, кого тільки можна було долучити, і в них дійсно виходить. Я радий, що у нас такі побратимі є в Кривому озеру. Вихованці школи показали бойові елементи, навички володіння козацькою зброєю та обряди ходіння по склу. Всіх гостей пригостили справжнім козацьким кулішом від кашовара. Дуже радий і щасливий, що і тут нас не забувають, і відчуваю підтримку наших братів-козаків. До уваги гостей пропонувалися й козацькі розваги – стрільба з лука, бій на мішках та метання списів. Всі охочі мали змогу взяти участь у розважальному шоу. Особливістю свята стали виступи талановитої молоді та показове фаєр-шоу, де козаки виконували трюки з вогнем. Це ще раз нагадує нам, що козаки жили у екстремальних умовах і не боялися боротися на межі. Віолета Рутюнян, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це вся інформація. Бажаю вам гарних вихідних і гарного відпочинку на сьогодні. Бережіть себе, своїх рідних, Україну і будьте мені здорові.